Із нагоди 4-ї річниці арешту обранців Кремля Сенцова і Кольченка у Києві презентували фільм про їхню долю. У Кримському домі відбувся показ фільму «Етапом через півземлі. Історія ув'язнення Сенцова і Кольченка». Докладніше про це розпитаємо в нашого журналіста Раміля Єнікеєва. Він на прямому зв'язку з нами з презентації стрічки. Рамілю, розкажи докладніше про фільм. Студія, добрий вечір. На прем'єру фільму сьогодні до Кримського будинку завітало зо 30 людей. Зокрема, його презентували творці фільму – це Наталія Гуменюк і Ангеліна Карякіна. Вони прослідкували тими містами у Росії – це Москва, Ростов-на-Дону, Ямало-Ненецький автономний округ та Челябінськ. Це ті регіони Росії, через які етапували наших політв'язнів Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Загалом вони пройшли десь 20 тисяч кілометрів. Це половина навколосвітньої подорожі. Тут ми побачили і сестру Олега Сенцова Наталію Куплан. Вона розповіла, що отримала лист від нього ще наприкінці квітня. Прошу, пряму мову. Стал жаловаться на здоровье, писал, что у него выпадают волосы и крошатся зубы. Конечно же, это все недостаток витаминов, недостаток солнца, плюс север, он даже для людей, которые на свободе живут, у них здоровье отбирает очень сильно. На Ямале все болеют, у них у всех проблемы сердечно-сосудистой системы и с легкими из-за климата сурового. А что уж говорить про человека, у которого, там, минимум, чтобы не умереть. Фільм був загалом дуже цікавий. Ми побачили воочію ті колонії, де зараз знаходяться Олег Сенцов та Олександр Кольченко. Також його вже завтра можна буде побачити у Ютубі 3 мовами – українською, російською, англійською. Та потім його відправлять до міжнародних кінофестивалів.